Всім привіт! Як і обіцяв, рецепт найкращих часточних зернових на карася. Коли ми хочемо піймати крупного карася чи коропа, без гороха не обійтись. Наберемо 2 чашки цільного гороху. Висипемо в ємкість. Зальємо водою. Залишаємо на 10 годин. Саме краще замочувати його на ніч. Зазвичай я варю зернові в 5-літровій каструлі. При необхідності додаємо води, так щоб води було в 2 рази більше, ніж гороха. Добавимо 1/2 чайної ложки солі та 1 столову ложку цукру. Як тільки довели до кипіння, ставимо на мінімальний вогонь. Так, щоб зерна ледве підіймались. І будильник ставимо через 40 хвилин. Якраз є час зібратись на риболовлю. Через 40 хвилин засипемо 1 чашку перловки. Накриваємо кришкою і варимо на тому ж мінімальному вогні ще 20 хвилин. Горох повинен бути цілим в зоні, а при натисканні перетворюватись на кашу, не лущитись на половинки. Додаємо декілька зубчиків часнику. Перемішаємо. І 3 чашки смаженої макухи. Її я купую на Оліні. На даний момент це моя саме найуловистіша каша на карася. Як із саморобних, так і з магазинних, яку я пробував. Нічого немає кращого, щоб приманити крупного карася, як на поплавок, так і на пружину. Через 40 хвилин після закорму приходять перші карасі. А через 3 години приходить крупняк. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком і підпискою на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!